Вітаю вас, я Наталя Поляниця. На Хмельниччині і Тернопільщині знімають кіно. Це документальна стрічка «Провідник Волох». Вона розповідає про життя Петра Щербатого. Він був керівником Дунаєвецького надрайонного проводу українських націоналістів. Сьогодні ми дізнаємося більше про цю стрічку від автора сценарію, режисера, письменника, директора Хмельницького обласного літературного музею Василя Горбатюка. Вітаю вас, Василь Іванович. Добрий день. Рада бачити. Навзаєм. Василь Іванович, ще років, так, мабуть, 11 тому ви написали книгу «За тебе, свята Україна». Там багато сторінок присвячено саме героям, бійцям за незалежність України, провідникам ООН та УПА. Скажіть, будь ласка, саме ця історія лягла в основу фільму «Провідник Волох»? Так, я багато досліджував і зараз продовжую досліджувати з історії боротьби підпілля і повстанського руху ОУН-УПА у нас на Хмельниччині, колишня Кам'янець-Подільська область. І в мене вийшло дві книги, де я розповідаю про це. Та й зараз я працюю над новими книгами. І одна із сторінок присвячена якраз Петрові Щербатому, який діяв під псевдо Тиміш і Волох. І саме йому ми разом з директором Дунаєвецького центру туризму Ігорем Хитрюком вирішили зробити документальний фільм про діяльність і про життя Петра Щербатого. Мені здається, навіть Ігор Хитрук, він ще по цій вашій книжці «За тебе, свята Україна» розробив туристичний маршрут саме там, де були бійці ООН і УПА. Так, саме і тоді народився цей задум. Справа в тому, що, на щастя, в мене, в моїх дослідженнях є два молодих послідовники. Це Володимир Кохан із Віньковецького району. Щоправда, останнім часом він більше уваги звертає на свою програму «Хащі», але він багато чого досліджував вже після мене і багато нового чого відкрив. А також виявився в мене таким послідовником і Ігор Хитрук. І він досліджує це на Дунаєвеччині. Василь Іванович, давайте повернемося все ж таки до провідника Волох. Так? Так. Хто ж такий Петро Щербатий і яке відношення він має до Хмельниччини? Чим він цікавий сучасникам? Петро Щербатий був такий загартований в українському дусі боєць, і не дарма він став провідником, який повів за собою десятки-десятки бійців, і в тому числі багато наших земляків. Петро Щербатий, він народився 1913 року в Заміхові Новоушицького району. Потім його батьки переїхали у село Зеленче, тепер Дунаєвецького району. Він там працював вчителем. І коли почалася Друга світова війна, коли була німецька окупація, він там займався організацією підпільної діяльності на ідеології українського націоналізму. Очевидно, він мав зв'язки із українськими похідними групами, і під їх впливом він працював і організовував уже десь наприкінці 41-го, на початку 42-го року, він вже організовував підпільну діяльність. Згодом він став надрайонним провідником Дунаєвецького надрайону і мав свій відділ, бойовий відділ. Ну, коли прийшла Червона армія, боротьба продовжилася вже проти комуністичного московського режиму. І його відділ діяв на Дунаєвщині і прилеглих районах, а також мав тісні зв'язки із Тернопілем. В основному вони проводили таку пропагандистську роботу, розпосюджували листівки, інші матеріали, збирали людей на мітинги, розповідали про те, за що бореться ОУН-УПА, піднімали, так би мовити, дух народу у справі майбутньої побудови незалежної держави. Були і заклики до боротьби проти радянської влади. І там розкривалися такі хижацькі дії московських загарбників. Проти них дуже активно і жорстоко діяла система московського режиму, і МГБ, і міліція, і партактивісти. Створювалися такі загони істребітельного батальйона, яких в народі назвали «стрибки». Ось їх переслідували, влаштовували облави. Десь на початку 1945 року сюди
на межу Хмельниччини, а особливо на Тернопільщину, було надіслано частину залишки колишнього партизанського з'єднання Сидора Ковпака. І якраз ці ковпаківці колишні, вони дуже переслідували підпільників, і саме від рук ковпаківців і загинув Петро Волох, Петро Щербатий Волох. Це сталося 14 лютого 1945 року, якраз на Тернопільщині. То він був ще зовсім молодий. Ну, йому було 33 роки. Залишилася вдовою його дружина. Дружину звали, здається, Маруся, а псевдо її було Наталка. Вона залишилася вагітною. Скажіть, а вона народила дитину? Ми не знаємо історію, і це для нас загадка така, її майбутня доля. Як на зараз ви взагалі відчуваєте в себе у ролі сценариста і у ролі режисера? Бути письменником – це одне, та? Написати книгу – це одне. Звичайно, це певні дослідження, ви в матеріалі, і ви можете собі дозволити дійсно бути сценаристом. А як воно бути режисером? Ну, бути режисером – це, мабуть, гучно дуже сказано. Ну, треба ж виконувати функції, когось там кудись поставити, щось сказати, що він зробив і так далі. Ну, а оскільки я писав сценарій, а коли пишеш сценарій, ти бачиш це все. Тому я взявся за таку роботу. Василь Іванович, давайте перейдемо до того, хто знімає кіно, хто фінансує кіно. І, звичайно, головні ролі, хто виконує, це професійні актори. Розкажіть про це трохи. Це самодіяльність. Професійним в цій сфері знімальній я можу вважати тільки нашого оператора. Це Андрій Грищук. У нас є трохи матеріалів, ну, такого документального плану. Ну, але, звичайно, щоб розповісти про долю Петра Щербатого, про його оточення, про його бійців, про його дружину і так далі, цього матеріалу дуже мало. Ми робимо такі ігрові сцени, свідомо пішли на те, що в нас ролі будуть виконувати тільки самодіяльні, так би мовити, актори. В основному це вчителі і учні шкіл. То в одному селі, то в другому. Головну роль Петра Щербатого, надрайонного провідника Волоха, грає Ігор Хитрюк. І це не просто забаганка. Справа в тому, що знайшлася світлина, де Петро Щербатий сфотографований у колі учасників художньої самодіяльності хору села Зеленчево. І коли ми подивилися, то Ігор Хитрюк дуже схожий саме на нього. І тому я одразу сказав, Ігор, саме ти маєш зіграти цю роль. Роль дружини Петра Щербатого виконала дружина Ігоря Хитрюка. Ось такі перехрестя долі. Так. І ви знаєте, я дуже задоволений. Вона дуже гарно зіграла. Жодного фінансування в нас немає. Але наш обласний літературний музей, ми розробляли проект до Українського культурного фонду на грант, на підтримку цього фільму. Ну, ми пройшли кілька етапів, але на заключному нам трошки не вистачило балів. Без копійки в кишені ми вирішили це знімати. Ну, нас підтримують люди. Гаразд, тоді запитання такого плану. Заради чого? Для чого вам це потрібно? Для чого потрібно це людям, які знімаються? Як це перегукується з нашим сьогоднішнім часом, з часом широкомасштабної війни? Для чого, Василь Іванович? Ну, справа в тому, що я несподівано для себе, може це якесь веління згори, що я почав займатися дослідженням руху УНУПА тут у нас на Хмельниччині. І я дуже багато дослідив різні документи. Мені хочеться, щоб це люди знали. Це особливо важливо сьогодні, коли йде, можна сказати, останній бій нашого народу проти віковічного загарбника, проти Московії. Так само, як сьогоднішні воїни йшли на смерть, на жертви, так само і попередники наші, і в тому числі повстанці, і УНУПА, вони віддавали своє життя за волю України, за свою самостійну українську державу. Послідовники. Так, так. І це дуже важливо. І ба більше, з'ясувалося, що племінник провідника Дунаєвецького надрайонного Волоха загинув під час проведення АТО там на Донбасі. І ось такий перегук поколінь, але подвиг присутній і як в одному поколінні, так і в другому. І це подвиг в ім'я України. І це надихає. Коли прем'єра?
Ну, прем'єра, всі цікаві прем'єри. Я думаю, що на початку осені ми зможемо представити цей фільм нашим потенційним майбутнім глядачам. Дякую вам за вашу просвітницьку діяльність. Дякую за запрошення. Дякую. Сьогодні ми спілкувалися з Василем Горбатюком, говорили про документальну стрічку, яка знімається на Хмельниччині і Тернопільщині, і яка має назву «Провідник Волох». Ще побачимось.